Листопад. Упадає осіннє листя і відсотки у соціологіях. Генштаб Офісно-президентської республіки застосував фол останньої надії. Запустив закон про олігархів. І одразу стало веселіше. Скільки ці коломойські будуть нами керувати? Скільки? Невже ви цього не бачите? Не бачать. І офшорних скандалів не бачать, і держзради у Вагнергейті. Ба більше, навіть енергетично-економічно-кистево недостатньої та політичної кризи ядерний електорат Голобородька не бачить. І бачити не хоче. Глибинний народ та тіктокова молодь вні політики. На цих 20% поки можна і опиратися. Хоча стійка офісно-президентська вертикаль починає давати перші тріщини. Тімбілдинговий дух єдиної за команди вивітрився ще на дискотеках у Трускавці. Один за всіх і всі за одного вже не догма. У мене є відчуття, що сьогодні іменно Андрій Єрмак руководить Україною. Присмотритесь к нему. Это выдающаяся фигура в современном украинском политикуме. И, кстати, когда меня спрашивают о будущих кандидатах в президенты Украины, я думаю, что среди кандидатов может оказаться Андрей Борисович Ермак. И у меня, кстати, есть ощущение, что Владимир Александрович не пойдет на второй срок. Монобільшовицька піраміда ще не розколюється остаточно, але вже починає хвилюватися за запасні аеродроми і шляхи відступу з награбованим капіталом. Проблеми в економіці, газово-вугільно-електрична чорна діра на горизонті і повна кадрова безпорадність у внутрішній та імпотенція у міжнародній політиці наближають зимовий ідеальний шторм. А колективної оборони не вийде, бо усі інституції держави лежать під єдиним офісом і втратили свої функції. Під державним гаслом «Зробимо усіх разом» тотально десакралізовано саму політику і усі державні інститути, включно з президентом. Бо це закон бумерангу. Якщо в центрі країни око Саурона на глиняних ногах, то на місцях взагалі карнавал свавілля. От ці на... А також, що хотілося б ще казати? Ось, все чітко. Що не ясно?